Вітаю вас, друзі! Хочу із вами сьогодні поговорити про складні польсько-українські відносини, тому що у нас зараз несеться новий скандал між Польщею та Україною. Скандал, який почав президент Польщі Кароль Навроцький, але про все по порядку. Днями президент України Володимир Зеленський присвоїв Центру спеціальних операцій «Північ» почесне найменування на честь героїв Української повстанської армії. І от після цього президент Польщі Кароль Навроцький вирішив зробити дуже гучну заяву про те, що він планує забрати у президента України Володимира Зеленського орден, давайте так, щоб точно я процитував, орден Білого Орла. На 8 червня заплановано засідання, на якому буде підійматися це питання. Я запропонував, щоб одним із пунктів було позбавлення президента Зеленського ордена Білого Орла. На жаль, президент Зеленський довів, що Україна в плані ментального вшанування бандитів, убивць з української повстанської армії не готова до того, щоб бути частиною європейської родини, бо в європейській родині бандитів і вбивць, які вбивали жінок і дітей, вбивали поляків. У європейській родині не можна вшановувати таких бандитів і не можна вшановувати українську повстанську армію. І я сприйняв це з великим сумом. Важливий контекст. Президент України Зеленський отримав орден Білого Орла, найвищу державну нагороду Польщі, у 2023 році від президента Дуди. І він отримав її, теж маю процитувати, за заслуги у поглибленні відносин між двома країнами, діяльність у галузі безпеки та стійкість у захисті прав людини. Тобто нагорода за захист Європи, включно із Польщею. Але питання зовсім не у нагородах, питання у ставленні. У ставленні нинішнього керівництва Польщі до України та українців. У цьому, знаєте, такому зверхньому повчанні нас і спробам втручатися у наші внутрішні справи та спробам нам нав'язувати свою історію. Я, на відміну від Кароля Навроцького, не історик, але все ж таки процитую деякі факти, які можна знайти у відкритих джерелах. Наприклад, фактом є те, що Пілсудський, національний герой Польщі, зрадив свого часу українців та Українську Народну Республіку, коли він визнав УРСР, тобто штучне утворення, яке створили росіяни на українській землі. Це було під час Ризького миру у 1921 році. Поляки про це не люблять говорити. Один із найближчих соратників Пілсудського, Тадеуш Голубко, тоді сказав прямо: «В Ризі ми зрадили українців». Можна згадати іще про пацифікацію. Це коли у 1930 році за наказом того ж таки Пілсудського відбувався терор на Галичині, наприклад, коли українських селян катували, били, деяких вбивали. Робили це поляки. І усе одно Пілсудський залишається національним героєм Польщі. Стоять пам'ятники в Польщі Пілсудському. На одному із них, до речі, поруч є ще Симон Петлюра, той самий, якого Пілсудський зрадив. Та знаєте, я щось не можу пригадати, щоби, наприклад, український президент вимагав демонтувати пам'ятники Пілсудському у Польщі. Не було такого, щоби наше Міністерство закордонних справ про це казало. У Польщі це національний герой, і ми поважаємо таке рішення поляків, хоча по відношенню до українців Пілсудського, героєм точно називати не можна. Можна іще згадати про злочини армії Крайової, яку поляки дуже шанують. І знову ж таки, я не історик, тому я процитую. Напади армії Крайової разом із батальйонами хлопськими на українські села, Холмщини та Підляща стали однією із основних причин Волинської трагедії. Як продовження політики міжвоєнної Польщі. Такі самі напади відбувалися і на Галичині. Армія Крайова масово вбивала українців. Можу теж процитувати конкретні приклади воєнних злочинів, наприклад, різанина у Сагрині, коли було вбито та закатовано, а також побито більше ніж 1200 українців. Наприклад, трагедія у Павлокомі, коли було 366 жертв серед українців, в тому числі 157 жінок та 59 дітей. Можна поговорити іще про погром у Пискоровичах, жертвами якого стали від 400 до 500 українців. Про це поляки не говорять, поляки перед нами не вибачаються за це, але ми й не вимагаємо цього, тому що ми маємо зовсім інші погляди на сучасні українсько-польські відносини.
Тому що ми вважаємо, що зараз співпрацювати важливіше, аніж звинувачувати одне одного за події минулого сторіччя або минулих сторіч. Я здивований, як іще там, наприклад, нам не дорікають тим, що у нас є пам'ятник Богдану Хмельницькому, наприклад, в нашій столиці. Та? Словом, поляки можуть шанувати своїх національних героїв, і Україна нічого не має проти. Я нагадаю також, що свого часу Дуда приїздив до Києва у супроводі охоронця із патчем прапора армії Крайової. Це було у нашій столиці. Можна згадати і свіжі приклади, як українське зерно висипали, і як блокували кордон. Для українців значення зерна, воно взагалі, таке, абсолютно нематеріальне. Тому що ми є нацією, яка пережила Голодомор. Нацією, яку намагалися знищити голодом. І коли я особисто бачив, як українське зерно розсипають на польській землі, це викликало у мене тільки негативні емоції. Але навіть попри це, навіть попри відсутність офіційних вибачень з боку президента Польщі, усе одно ми не нагадуємо про це полякам постійно, польській владі. Тому що ми розуміємо, що якщо зараз не об'єднатися проти тієї загрози, яка нависла над Європою, то наслідки будуть катастрофічними. Тому що від оцього розбрату виграє тільки одна сторона, та, яка хоче Польщу розділити та знищити. Очередной, четвертый раздел Польши. То, что называется, дай бог, не последний. Следующего раздела Польша точно не переживет. А мы уверены, что Польша может существовать как единое государство? Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Ми напомнимо. Словом, друзі, я ніколи не мав якихось упереджень щодо Польщі та поляків. Я добре ставлюся до Польщі та до поляків, але мені дуже неприємно дивитися на те, як керівництво Польщі сьогодні намагається розпалити між нашими країнами конфлікт. Від цього виграє тільки Москва. Але не можу не сказати іще про одну країну, про ту саму Угорщину, де тільки нещодавно програв Орбан, але доволі дивні заяви робить Петер Мадяр. Мадяр готовий до зустрічі із Зеленським за умови виконання 11 вимог, які ще кілька років тому просував саме Орбан. Серед них можливість складати іспити, зокрема НМТ угорською мовою, скасування обов'язкового відсотка навчання державною мовою для класів національних меншин, гарантування квот для представників угорської громади у Верховній Раді та органах місцевого самоврядування, зняття у лапках обмежень на використання угорської мови в медіа, рекламі, діловодстві і так далі. Скасування рішень про укрупнення районів, зокрема Берегівського, що, на думку Будапешта, розмиває частку угорського населення. Знаєте, як оце називається мовою міжнародного права та міжнародних відносин? Це називається посягання на суверенітет і втручання у внутрішні справи суверенної держави, держави Україна. І, напевно, варто відповісти на питання, чому наші сусіди отак поводяться. Чому вони намагаються постійно нам вказувати, яких героїв шанувати, як називати наші вулиці, які пам'ятники ставити, яке у нас має бути законодавство і так далі. Тому що вони звикли до слабкої, несуб'єктної України. До України, якій можна нав'язувати зовнішню волю. До України, яка буде прогинатися, яка буде коритися навіть найбільш неадекватним вимогам. Я нагадаю, що свого часу український парламент проголосував за те, щоби визнати Волинську трагедію актом геноциду поляків з боку українців і засудив українців. Тому нічого дивного у тому, що там Польща, Угорщина, можливо, деякі країни також будуть це іще робити, себе отак поводять по відношенню до України. Вони звикли, що ми слабкі. Але Україна зараз зовсім інша. Україна своєю власною кров'ю платить за те, щоб бути суверенною та незалежною державою. Україна зараз робить величезні жертви для того, щоб далі бути суб'єктною. Для того, щоб відігравати серйозну роль у житті сучасної Європи. І, звісно, ані владі Угорщини, ані владі Польщі це дуже не подобається. Знаєте, ми все одно не та нація, не ті, хто будемо нападати на сусідні країни. В жодному випадку ні. Це не про нас, ми не росіяни.
От у нас ніколи не було імперських амбіцій, але ми не забудемо ці приниження у найтяжчий час для нашої країни. Ми точно будемо про це пам'ятати. Ми вдячні усім, хто поруч із нами, але ми запам'ятаємо точно усіх тих, хто провокував конфлікти, коли наша нація стікала кров'ю, хто намагався буквально бити нас у спину. Я вдячний усім полякам, угорцям, будь-яким іноземцям, які підтримують Україну, які стоять із Україною, тому що це питання не тільки про Україну, це питання про безпеку усієї Європи. Але народам цих країн точно варто робити висновки щодо свого політичного керівництва. Тому що воно зараз грає із вогнем, робить дуже небезпечні вчинки, від яких, знову ж таки, може виграти тільки Москва. Ну а вас, дорогі друзі, окрім того, щоб підписатися на мій канал, я закликаю також і допомогти нашому війську. Зараз триває розіграш прикрас, посилання є в описі. За донат від 200 гривень Москва має зазнати нищівної поразки. І для того, щоб ця поразка настала якнайшвидше, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.